Що буде та що робити, коли ФОП перевищує в річні ліміти доходів? Розказую в цьому відео. Рекомендую додивитись відео саме до кінця, оскільки в кінці відео розберемо декілька практичних прикладів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю послуги бізнесу та індивідуальним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для звернення до мене є тут на відео. Вже, напевно, всі знають, що Верховна Рада прийняла закон, відповідно до якого збільшаться ліміти для ФОПів. Для першої групи ліміт стане 1 мільйон був 300 тисяч, для другої групи ліміт стане 5 мільйонів було 1,5 мільйони, а для третьої групи ліміт був 5 мільйонів, а стане 7 мільйонів гривень в рік. Проте закон лише прийняла Верховна Рада, його ще має підписати президент і опублікувати. Після того він набуде чинності, тобто поки що діють старі ліміти. В цьому відео ми в деталях розберемося, що робити ФОПам, в яких перевищені поточні ліміти, а також як бути в перехідному періоді, коли ще вроді якби діють старі ліміти, але мають набрати чинності нові ліміти. Якщо перша або друга група спрощеної системи перевищили ліміти оборотів, тоді їм потрібно перейти на будь-яку іншу групу, де є достатні ліміти. Крім того, що перша та друга групи зобов'язані перейти на іншу групу, де є достатні ліміти, вони ще зобов'язані заплатити на ті гроші, які поза лімітом, 15% податку. Якщо третя група перевищила ліміти, то такий ФОП може перейти на загальну систему, а з суми понад ліміт сплатити теж 15% податку з доходу. Якщо третя група у юридичної особи, то юридична особа не має платити 15%, а має платити двократний розмір єдиного податку. Тобто, якщо юридична особа є платником ПДВ, тоді треба платити 6%, а якщо є платником без ПДВ, тоді потрібно платити 10%. Причому ці суми платяться лише на ту суму, яка перевищує ліміт. Крім того, є ще опція закрити підприємство, тобто якщо вам не підходить інша група або не хочете платити відсотки понад нормового податку, в такому випадку потрібно закрити своє підприємство. До речі, відео про те, як закрити підприємство, я вже зняв, воно є на моєму каналі, обов'язково переглянь, впевнений, що буде корисно. Крім закриття, а також крім переходу на іншу групу, є і третя опція, це можна просто не задекларувати певний дохід. Звичайно, не задекларовувати дохід можна тільки готівковий, тобто той, який не заверифікований третьою стороною, наприклад, банком або касовим апаратом. Якщо ж ви обрали спосіб вирішення цієї ситуації перехід на іншу групу або на іншу систему оподаткування, в даному випадку потрібно дотримуватися строків. Для того, щоб змінити групу, потрібно подати за 15 днів заяву до початку нового кварталу. Для того, щоб відмовитися від спрощеної системи оподаткування, заяву потрібно подавати за 10 днів до початку нового кварталу. Потрібно мати на увазі, що податкова автоматично не переведе вас на загальну систему чи автоматично не змінить вам групу єдиного податку. Ви зобов'язані це зробити самостійно. Якщо ви цього не зробили, то на вас накладуть штрафні санкції. Варто пам'ятати, що навіть якщо ви перевищили ліміт, не доплатили податок і закрили ФОПа, борги за вами все одно залишаться, оскільки ФОП відповідає всім своїм майном навіть після закриття. Проте, коли ліміти вже збільшать і закон набуде чинності, перевищити вже їх буде важче. Тепер, як і обіцяв на початку відео, розберемо практичні ситуації. Змоделюємо ситуацію, коли у вас є фізична особа-підприємець на спрощеній системі на другій групі. Станом на зараз у нього дохід 1 мільйон 400 тисяч. Візьмемо ситуацію, що вже завтра набуває чинності закон про збільшення лімітів. Відповідно, сьогодні він ще ліміти не перебільшив, але завтра, вже коли набув чинності новий закон, він без проблем може отримати навіть 300 тисяч на свій рахунок, і він все одно буде вписуватися в нові ліміти. Візьмемо також іншу ситуацію, негативнішу. Наприклад, у вас фізична особа-підприємець на третій групі. Станом на зараз у нього 5,5 мільйонів оборот, тобто вже є перебільшення. А закон набере чинності, наприклад, завтра. В даному випадку вам потрібно буде за 500 тисяч, які є перебільшенням, заплатити 15% податку і перейти на загальну систему, оскільки ви здійснили перебільшення тоді, коли діяв старий закон. Вже з нового року ви зможете перейти на спрощену систему з новими лімітами. Таким чином, перевищити старі ліміти законно можна буде лише тоді, коли набуде чинності новий закон, і він не буде мати зворотньої сили в часі. Тому це потрібно робити правильно. Сподіваюсь, це відео для вас було корисне, і ви змогли розібратися з тим, як буде з новими лімітами, та що буде, якщо все ж таки ліміти перебільшити. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, контакти для запиту за оплатними послугами до мене є тут на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Обов'язково ставте цьому відео лайк,
Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там багато цікавого. Побачимось в наступному відео.